Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього дня. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією Сил оборони Таврійського напрямку, підрозділами ракетних військ і артилерії нанесені удари по зосередженню противника. На окремих напрямках проводилась контрбатарейна боротьба, втрати противника уточнюються. За інформацією Генштабу ЗСУ, окупанти продовжують обстріли населених пунктів вздовж правого берега ріки Дніпр. Вранці російські війська обстріляли медустанову у Херсоні. У цей час лікарі приймали пацієнтів. Також ворог вдарив по станції швидкої медичної допомоги в Береславі. Приміщення станції зазнало руйнувань. Також пошкоджені і автівки медиків. Поранення отримав водій швидкої. У Нікопольському районі ворог зі ствольної артилерії вдень обстріляв місто Нікополь без втрат, слава Богу. У Криворізькому районі обстрілів не було. У самому Кривому Розі злагоджено функціонують всі органи влади, працюють усі соціальні установи та комунальні підприємства. Лікарі забезпечуються необхідними медикаментами. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Вся критично важлива інфраструктура працює. Є добрі новини. Як ви могли помітити, нам вдалося завдяки збільшенню лімітів на наше місто повністю включити вуличне освітлення. І воно працюватиме не до 22-ї, а до 23:00. Електротранспорт міста також працює на 100%. Сподіваємось, енергетикам, незважаючи на всі труднощі, і надалі вдасться підтримувати ситуацію стабільною. Кривий Ріг живе з урахуванням воєнного стану нормальним життям. Переконався, що рішення дозволити за згодою батьків офлайн навчання у галузі культури та спорту для дітей було правильним. Я провів на базі музичної школи номер 4 робочу нараду, поспілкувався з педагогами та вихованцями школи. Зараз у містецьких школах та палацах культури Кривого Рогу в офлайн форматі, тобто очному, вже навчається 5 тисяч юних криворіжців. Найголовніше – це безпека дітей і педагогів. Ми перевірили та підготували, а де необхідно, відремонтували усі наявні укриття в закладах культури. У разі їх відсутності перевели гуртки до закладів, де є облаштовані сховища. Дуже зворушливо бачити, як діти показують приклад того, як не падати духом, бути сильними і спрямовувати себе на добрі справи. Те, що вони роблять, просто вражає. Впевнений, наша культура, мистецтво також є потужним інструментом у боротьбі з ворогом. Також продовжується і спортивне життя міста. Наприклад, сьогодні на базі 10-ї спортивної школи вдалося провести міський чемпіонат із плавання. Він мав насправді розпочатися ще в п'ятницю. Відкриття повинно було в п'ятницю бути. Але була ракетна атака, і з метою безпеки чемпіонат було перенесено. Але сьогодні спортсмени показали свою справжню майстерність. Бажаю їм перемог на обласних та всеукраїнських змаганнях. Та ще про наші спортивні перемоги. На всеукраїнському турнірі з художньої гімнастики вихованки нашого ДІСШ номер 8 здобули 2 золоті, 9 срібних та 17 бронзових медалей. Щиро вітаю дівчат, їх батьків та тренерів з успішним виступом. Сьогодні багато хто відмічає Всесвітній день закоханих. Ніколи кохання не буває таким глибоким і щирим, як під час війни. Бо тільки тоді розумієш, як воно цінне, крихке і вразливе. А ми більш за все любимо свою країну та місто, любимо свободу і справедливість. За таким коханням обов'язково буде перемога. Ну і поцілуйте своїх близьких, звичайно. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!